Три мішки необробленого бурштину загальною вагою понад 100 кіло виявили патрульні при огляді мікроавтобуса, який зупинили на трасі Рівне-Луцьк поблизу села Обарів. Автівкою керував 27-річний житель Березнівського району. Перевізнику інкримінують 198 статтю Кримінального кодексу «Придбання або реалізація майна, здобутого завідомо злочинним шляхом». Управління захисту економіки Рівненської області вже підрахували вартість вантажу. Виявлено три мішки та поліетиленовий пакет чорного кольору, в яких знаходилось каміння, зовні схоже на бурштин-сирець, загальною вагою близько 113 кілограмів. Орієнтована вартість понад 300 тисяч гривень.